Ситуація у Криму вкрай напружена. Російські війська продовжують окупацію військових частин півострова, напали на Керченські і Севастопольські підрозділи морської охорони. Також захоплено Керченську паромну переправу. Про всі події з Криму Олексіна Дорогань. У Криму на Керченській переправі група російських спецназівців напала на відділ прикордонної служби Керч, яка є першочерговим підрозділом охорони державного кордону. Вони били вікна, двері, нищили джерела зв'язку і автоматизовані робочі місця у кабінетах. Напад здійснили також на Керченські і Севастопольські підрозділи морської охорони. Після блокування російськими військовими приміщення у Севастополі перестала функціонувати система відеоспостереження. Під час захоплення обох морських підрозділів там залишалося небагато українських військовослужбовців. Особовий склад покинув місце дислокації на човнах та катерах. Напередодні виконувача обов'язків командувача ВМС України Дениса Березовського відсторонено від посади. Новим виконуючим обов'язки командувача ВМС України призначено контрадмірала Сергія Гайдука. Проти Березовського Генеральна прокуратура України почала кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». Той переприсягнув самопроголошеному прем'єру Сергію Аксьонову, який оголосив себе верховним головнокомандувачем Криму. Я, Березовський Денис Валентинович, присягаю на вірність жителям Автономної Республіки Крим, города-героя Севастополя. Клянусь строго виконувати прикази Верховного командувача Автономной Республики Крым и города Севастополя, приказы утвержденных их командиров воинских частей и формирований, требования воинских уставов, клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать жизнь и свободу жителей Автономной Республики Крым и города Севастополя. Самопроголошений прем'єр Сергій Аксьонов активно підпорядковує собі силові структури. Змінили керівника Республіканського управління СБУ. Геннадій Калачов склав повноваження. Сергій Аксьонов представив нового голову управління Петра Зиму. Перший план – це те, щоб не пролилась кров. Второе – это то, чтобы все жители Крыма были в безопасности. Третье – это то, чтобы не было у нас проявлений террористических акций. Військові не підкоряються, твердять, присягали на вірність народу України. Хоча усі українські військові частини в Криму оточені російськими бійцями. Час від часу ті пропонують здати зброю. У Севастополі намагалися захопити зброю в 191-й навчальній частині. Штабу флоту ВМС у Севастополі відрізали світло. Розпускають плітки, що українські військові здаються. Вони кажуть, що допомагають нам охороняти наш городок. Непонятно, там розібрались. Своє оружие, там свої склади, вооружение ми охраняємо собственными силами. Поэтому ніякі слухи о том, що якби там батальйон наш якби там розоружен, там тобто здався, там ніякого поняття такого немає. Саме інформація про начебто загиблих росіян стала одним з аргументів Росії для офіційного введення на півострів своїх військ. Спікер парламенту Криму офіційно зазначив, в Криму за останні дні жоден росіянин під час заворушень не загинув. Такої інформації не має. Я думаю, що таких погибших немає. Увечері біля вартових військової частини у Бальбеку вибухнула світлошумова граната. Один офіцер контужений. Напади здійснювали групи, в яких до сотні озброєних російських військових. Також блокують адміністративні приміщення Азово-Чорноморського регіонального управління та штабу Сімферопольського відділу. Олексіна Дорогань, Андрій Псом, Факти, ICTV.